Ну, край він такий, скажімо, не задовільний, але тим не менш. На сьогоднішній день ми робимо міст в районі Магніки, там де ми зупинялися. Те, що стосується міжнародної дороги М-21, на запроєктовані ремонти мостів по М-21, починаючи із два моста на Лужній і розв'язки, де три моста на цих ділянках на М-21, на Казатіні тут. Теж зараз на експертизі М-01 зараз національна дорога. І проєктуємо декілька мостів на території загалом області, на місцеву дорогу. Тому оце тут я вже про це говорив. Оцей з'їзд з об'їзної, яка сюди, ти його робити не будеш цього році. Оцей з'їзд на цьому Київському мосту. На Немировському напрямку? Ні, вона у нас буде подавати. Ну, на зараз на експертизі капітальний ремонт і подаємо повністю розв'язки, і подаємо на бюджетну інформатику, і подаємо разом з головою Кружнею. Ну, ми хотіли вам подякувати за співпрацю. Я вам дякую за роботу, пане губернаторе, вашому начальнику, за співпрацю з губернатором, за гарну роботу. Я хочу сказати, користуючись нагодою, що я представник міністерства, Вінниччина – це одна з найкращих не тільки області, але і команд, які працюють зараз на дорогах по всій країні. Це, на мою думку, дві-три такі хороші області і служби автомобільних доріг, як Вінниця. Багато їх не маємо, таких прикладів, але Вінниця є хорошим прикладом. А я думаю, що стосується, і так це можна тут побачити, зростання коштів, публічних коштів на ремонт доріг, це показує цей слайд, тут кожен може побачити на цій дорозі. Це М-12, це основний коридор, як ми називаємо Гугайло, це коридор, який повинен єднати порт Балтійського моря з портами Чорного моря. Він є, на мою думку, це моя пропозиція була, уряд його підтримав. Прем'єр Гройсман особисто дуже сприяє цьому коридору. Тобто ми спрямували в цьому році рекордні кошти на цей коридор – 4 мільярди гривень. З чого 1 мільярд 200 до Вінницької області.